що якщо Путін не доведе оцю свою спроможність, а дедлайн для цього буде, я думаю, що найближчий місяць, то тоді ми зможемо говорити про те, що оце оточення почне шукати йому заміну. Чому я думаю про наступний місяць? Це саміт Великої Двадцятки. Де-факто треба розуміти, що на цьому саміті буде, вже про це анонсовано, можлива зустріч Байдена і можлива зустріч нового старого лідера Китаю Сі Цзіньпіня. І виходячи з того, що Сі Цзіньпінь у своїй промові проговорив про те, що у нас буде біполярний світ, а це означає, що в цьому світі немає Росії, це буде світ між розділу зон впливу між Китаєм і Сполученими Штатами Америки, це означає, що Путіна Сі Цзіньпінь викреслює із тих людей, які зможуть сидіти за одним столом переговорів і вершити, так як хоче Путін, долі світу. Якщо в цей період Путіну не вдасться уговорити Сі Цзіньпіня передумати, чи принаймні провести якісь свої переговори із Байденом, чи провести переговори із Сі, таким чином продемонструвавши в першу чергу своїй внутрішній аудиторії, що він сильний і він залишається сильним світовим лідером, я думаю, що процес оцієї трансформації, а відповідно я це називаю більше такої передачі чи транзиту влади, він розпочнеться. Але це питання, от я думаю, 3-4 місяців, півроку, року. Цікаво, що от щодо саміту Великої Двадцятки, також хотіла запитати, там Пісков заявив журналістам напередодні, що рішення про те, хто представлятиме Росію на майбутньому саміті, ще не ухвалене. Тобто вони дійсно думають когось відправити від Росії, чи це може бути Путін, тому що от як заявив Олексій Арестович, що Путін все-таки боїться отримати по обличчю від Зеленського, в прямому сенсі цього слова, або ж там він знаходиться вже в такому стані, що його не можна показувати людям, що швидше його не буде. Якщо не він, тоді хто від Росії може поїхати на саміт? Зверніть, будь ласка, увагу, що після візиту до Казахстану Путін уже заявив про те, що не дуже нам той саміт і потрібний. І, власне, він таким чином артикулював те, що це нібито Росія вже не хоче їхати на цей саміт. І, власне, він буде розглядати нібито можливість про те, чи приймати це запрошення, чи не приймати. У мене складається враження, що дійсно, якщо ситуація буде іти так, як вона іде зараз, то, можливо, навіть запрошення для Путіна буде відкликане. І в мене є підозри, що от ця заява Піскова – це якраз заява про те, що вони знають про такі наміри, і вони роблять цю заяву на упередження. Цікаво, цікаво насправді. Побачимо так, як воно все буде, тому що ми розуміємо, що навряд чи хтось з світових політиків захотів би сісти за один стіл з Путіним. Навіть була інформація в ЗМІ, повідомляють американські ЗМІ, що зараз Білий Дім намагається уникнути зустрічі Байдена з Путіним, якщо така взагалі могла би стати можливою, якщо б той приїхав дійсно на ось цей саміт Великої Двадцятки. Я думаю, що зараз Росія спробувала якраз усадити за один стіл переговорів Байдена і Путіна. І зробила це оцими останніми телефонними дзвінками, які відбувались протягом минулих вихідних. У них цей шантаж не пройшов, і саме тому вчора в 20:32 російське агентство РІА Новості поставили новину про те, що такий тиск Росії на світових лідерів і на Україну
зараз унеможливлює використання Україною так званої оцієї грязної бомби. Але насправді всі прекрасно розуміють, що це у Росії просто не вдався шантаж, до якого вона намагалася змусити весь цивілізований світ. До речі, щодо брудної бомби, ми постійно бачимо, що намагається Росія чимось лякати. Ми з самого початку повномасштабної війни, це була Чорнобильська АЕС, потім Запорізька АЕС, там досі залишається зараз напруженою ситуацією. Потім ми бачимо Каховську ГЕС, теж все під напругою, не знаємо, що буде, чого чекати від Росії. Зрозуміло, час від часу про ядерну зброю говорять, а от тепер це брудна бомба. Як вони називають, намагаються звинуватити Україну. От що це більше? Чи не час, наприклад, більше до цього дослухатись, тому що ніби все блеф-блеф, чи не може це повернутися тим, що вони все-таки будуть готувати на тлі ось цих заяв про брудну бомбу, не дай Боже, ядерну бомбу? Була вже інформація, що вони попередили США про випробування, заявили в Білому домі. От що це таке? Це дійсно блеф, чи це вже, можливо, щось серйозніше? Дивіться, я вважаю, що не треба такими речами легковажити в будь-якому випадку. Тобто ми можемо розуміти, що такий сценарій може бути. Більше того, завжди те, що говорить Росія, що хтось буде робити, вона теоретично готова зробити це сама. Власне, про це говорив і президент Зеленський, я думаю, що він тут точно дав характеристику. І, власне, мені здається, що всі там міністри оборони, з ким спілкувався Шойгу, дали зрозуміти, що ми розуміємо, що от ви можете самі це зробити, і не треба нас цим лякати. Власне, якраз мені здається, що така жорстка відповідь і поки що унеможливлює здійснення цього сценарію. Разом з тим його не треба відкидати, я ще раз хочу повторити. Що стосується випробувань ядерних, знаєте, це теж такий елемент шантажу і демонстрації. Справа в тому, що випробування ядерних боєприпасів на території Російської Федерації відбувалося останні, якщо я не помиляюся, років 30 тому. І, власне, це є зараз спробою випробувати хоча б те, що у них є, і реакцію в тому числі на заяви деяких аналітиків про те, що Росія зараз всіх весь світ лякає ядерною бомбою, а невідомо взагалі, в якому стані зараз знаходяться ці боєголовки, термін яких деяких з них уже давно минув.